Вітаю вас. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. Проаналізувавши ваші звернення, ми дійшли висновків, що вас цікавить питання введення об'єкта нерухомості в експлуатацію. Отже, сьогодні про це і поговоримо. Детально обговоримо весь етап збору документів, аж до здачі об'єкта в експлуатацію. Розглянемо і з'ясуємо питання, чи цей пакет документів потрібно виготовляти лише для новобудов, чи також для житлових, нежитлових приміщень, щодо яких здійснюється реконструкція, перепланування та добудови. Розглянемо питання, чи можна здійснити реєстрацію в приміщенні, яке не здане, житловому приміщенні, яке не здане в експлуатацію, чи можна продати, подарувати, чи здійснити якісь інші реєстраційні дії з цим приміщенням. Гостем нашої програми є голова Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців нерухомості України Ростислав Ганичук. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, товариство. Давайте розпочнемо нашу бесіду з того, що таке взагалі введення об'єкта нерухомості в експлуатацію. Взагалі введення об'єкта в експлуатацію – це фактично можливість ним користуватися. Але для того, щоб ввести об'єкт в експлуатацію, це вже кінцевий результат. Для цього потрібно, цьому передує велика кількість роботи перед тим. Спочатку, якщо ми беремо, давайте ми візьмемо на прикладі житловий будинок. Тобто для того, щоб збудувати житловий будинок, в першу чергу треба мати земельну ділянку, на якій будувати. Земельна ділянка, це має бути підтверджена документально. Тобто це має бути або документ, який підтверджує право власності, або документ, який підтверджує право оренди чи користування цією земельною ділянкою. Отже, ви маєте земельну ділянку, вона у вас на праві власності чи оренди знаходиться, і ви маєте право на ній будувати. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зробити ескіз намірів забудови. В принципі, на сьогоднішній день законодавець дозволяє робити це якби самі приватні особи, але я би рекомендував би звертатися до фахівців, до архітекторів, тому що вони дадуть поради, вони знають норми, і це якби це дуже важливо, це спростить в результаті Сам процес. А це мається на увазі, що потрібно звернутися до спеціалістів, щоб вони проект намалювали, розмістили його згідно земельної ділянки, так? Так, це є важливо. Тобто, коли є цей зроблений ескіз намірів забудови, наступним етапом потрібно отримати будівельний паспорт. Будівельний паспорт видають, раніше це видавали міська чи районна архітектура, зараз в зв'язку з тим створенням об'єднаних територіальних громад, ці громади мають, вже деякі громади мають своїх архітекторів, і в принципі ті архітектори, вже ті департаменти архітектури ОТГ, вони видають ці будівельні паспорти. Маєте будівельний паспорт, все, пряма дорога на отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Це є повідомлення. Значить, згідно, я ж хотів зазначити, що згідно будівельного паспорта можна будувати будинки до 500 квадратних метрів. Все, що більше 500 квадратних метрів, це теж можуть бути індивідуальні житлові будинки, але там вже інша процедура. Ну, я думаю, що це ми про це говорити сьогодні не будемо. Значить, повідомлення про початок будівельних робіт можна подати двома способами. Через дію, і можна подати в простому паперовому вигляді в ЦНАП. Подали, реєструється зазвичай дуже швидко, і ви маєте, там це декларативний характер, тобто ви подали, ви вже можете починати будувати. Але краще дочекатися, коли його зареєструють. Ви будуєте. Будинок, коли він вже готовий, оздоблений, його можна вже здавати в експлуатацію. Для цього потрібно зробити технічний паспорт, має зробити обов'язково сертифікований спеціаліст, тому що на сьогоднішній день технічні паспорти реєструються в державному реєстрі. Якщо технічний паспорт не буде зареєстрований в державному реєстрі, відповідно, здати будинок в експлуатацію не буде можливим, тому що вони підтягуються, одна дія підтягується за другою. Є технічний паспорт, зроблений, відхилень немає. Зареєстрований технічний паспорт, далі подаєте декларацію про завершення будівельних робіт. Цю декларацію хто готує? Безпосередньо та особа, яка здійснює будівництво, так? Ну, в принципі, так. Це може бути абсолютно... Тобто, це не треба фахової людини, але це потрібно, щоб в цьому просто розумітися.
там абсолютно просто заповняються поля, абсолютно все, ну, якби інтуїтивно воно все легко робиться. Там немає такого якихось, немає такої інформації, яку подавати, яку би не знали. Єдине, що я ще пропустив, ще коли є на етапі подачі повідомлення про початок будівельних робіт, потрібно звернутися в органи місцевого самоврядування для отримання поштової адреси. Оце, тому що адреса має зазначатися на початках. Тобто, перед тим, як ми хочемо здійснити будівництво, допустимо, житлового будинку до 500 квадратних метрів, нам потрібно мати земельну ділянку. Так. Я так розумію, що ця земельна ділянка має бути відповідного цільового призначення. Так, так? Звісно. Тобто, якщо воно у нас під ОСГ, ведення сільськогосподарської діяльності, то на такій земельній ділянці будуватися ми не зможемо. Ну, річ в тому, якщо людина, яка має земельну ділянку, особисто селянське господарство, і вона веде фермерську діяльність, то, в принципі, законодавство дозволяє будувати будинок фермера. Угу. І там трохи інша процедура, трохи інші документи, але, в принципі, все схоже. В принципі, це можна робити. Це він так і буде називатися? Будинок фермера. Так. Але він продається так само без проблем і в ньому так само можна зареєструватися? Ну, то це річ в тому, що це має, ну, будинок фермера, він то продається, але питання в тому, що використовувати його, тобто його, він може бути зареєстрований за людину, яка веде фермерську діяльність. Тому краще змінити, скажімо так, цільове призначення земельної ділянки під забудову і, відповідно, звернутися до спеціалістів, щоб вони розробили технічну документацію, тобто проект, розташували даний будинок відносно земельної ділянки і тоді вже звертатися в ЦНАП для отримання повідомлення про початок будівельних робіт. Так, ну будівельний паспорт треба зробити. Будівельний паспорт. Тоді, коли ми вже все збудували, але у нас, ну, навіть не все збудували, а ми збудували будинок, ну, немає можливості в людини завершити, так, цей процес. Чи можна якось здати в експлуатацію незавершене будівництво? Ну, залежить від того, що мається на увазі, на якому етапі незавершений будинок. Тому що, якщо будинок всередині, ну, люди багато знають, як здаються будинки багатоквартирні. Стяжка, штукатурка, вікна є, електрика є. Якщо немає оздоблювальних робіт, в принципі, його можна здавати в експлуатацію. Оздоблювальні роботи на це, ну, це внутрішні, ви маєте на увазі, внутрішні, так? Можуть бути зовнішні. Зовнішні, в принципі, теж, якщо зимовий період, то роботи зовнішні можна не вести, тому що це, якби, законодавець дозволяє зовнішнє оздоблення зробити вже в теплу пору року і його так здавати в експлуатацію. Тобто незавершене будівництво також. Ну, незавершені, я ще раз говорю, залежно від того, яка стадія. Тобто, якщо немає вікон, немає даху, це і називається незавершене будівництво. Його можна зареєструвати як незавершене будівництво, але здати в експлуатацію його не можна. А продати? Продати його можна. Продати можна, його треба зареєструвати як незавершене будівництво. Єдине, що незавершене будівництво оподатковується в розмірі 5% податку плюс 1,5% військового збору, ну і решта пенсійний фонд і... А, ні, на незавершене будівництво пенсійний фонд не нараховується. Тобто там оподаткування у нас високе, скажімо. Ну, з іншого боку, коли будинок лише зданий в експлуатацію перебуває у власності майже 3 років, там рівні до самого оподаткування. Так, тобто, якщо не вистачило коштів, ми можемо зареєструвати незавершене будівництво і його продати. Так, більше того, я скажу, що той новий покупець, йому не потрібно буде переробляти всі документи, йому потрібно буде подати документ про зміну забудовника, повідомлення про зміну забудовника, і все, і далі він рухається сам. Тобто, йому не треба новий проєкт робити, не треба нове повідомлення подавати, не треба будівельний паспорт новий робити, цього всього не потрібно. Зареєстрували зміну забудовника і рухаємося далі. І рухаємося далі, це означає, подаємо декларацію на завершення добудови, це технічний паспорт. Технічний паспорт і тоді декларація на завершення будівельних робіт. І куди це треба йти? В ЦНАП знову ж таки? А значить, знову ж таки вертаємося, можна подавати через Дію, а можна звертатися в ЦНАП. Єдине, що повідомлення про зміну замовника лише в паперовому вигляді через ЦНАП. А завершення вже це йде або через Дію, або через ЦНАП. У вас є зареєстрована декларація, ви можете реєструвати право власності. Значить, право власності можуть зареєструвати або державні реєстратори, при ОТГ, або нотаріуси, державні чи приватні. Кому як подобається більше?
А розкажіть, будь ласка, якщо зрозуміло нам все з новим будівництвом, скажімо так, якщо особа хоче зробити реконструкцію свого будинку власного, допустимо, добудувати другий поверх, чи добудувати там 20 квадратних метрів додатково на подвір'я, якщо земельна ділянка дозволяє, що з цим робити? Ну, це рівно вся та сама процедура. Але там треба бути дуже уважним. Чому? Тому що існують пожежні норми. Тобто для нового будівництва вони одні, більші, тобто там відстань між будівлями має бути не менше 8 метрів, і відстань від паркана до будівлі вже по своїй території не менше 3 метрів. Коли вже існуюча забудова і йде реконструкція, ну, тобто не нове будівництво конкретного об'єкта на земельній ділянці, а добудова, то там можна трохи відхилятися від цих норм. Тобто це, знову ж таки, потрібно шукати спеціалістів, розробляти документацію, повідомлення. Ну, це залежить від того, наскільки хоче особа добудувати будинок, скажімо так. Якщо це, допустимо, 3 метри квадратних добудови, чи це також потрібно пройти ці всі етапи? Потрібно пройти всі етапи. Єдине, чому я би рекомендував звертатися до спеціалістів, тому що це люди, які займаються своєю справою. Інколи люди, ті, які не займаються своєю справою і думають, що вони знають як, вони можуть помилятися. Тому я би рекомендував би все-таки наймати архітекторів, які чітко скажуть. Тому що навіть питання заливки фундаменту тої чи іншої глибини, воно може впливати на подальшу експлуатацію будівлі. А скажіть, будь ласка, якщо, допустимо, ми здійснюємо поділ об'єкта нерухомості, так, ми ділимо будинок на 2 квартири, і за межі ми не виходимо, ми не здійснюємо ніяких, скажімо так, добудов, а тільки перепланування внутрішні. Десь вибили двері, десь додаткове вікно. Чи тут потрібно також? Ну, взагалі, йдеться про те, що коли йдуть втручання несучі конструкції, про вибили вікно, то, в принципі, це треба робити. Ну, якби, тому що це несуча конструкція. І невідомо, як поведе себе решта будівлі, коли з несучої конструкції дістануть частину тієї несучої конструкції. Що стосується внутрішніх перегородок, то законодавець дозволяє здійснювати це без узгодження цих документів. Тепер, що стосується поділу. Я би рекомендував, якщо будинок можна розділити по осі, то його ділити як на зблоковані будинки, а не як на квартири. Тому що ми маємо земельну ділянку під будівництво та обслуговування житлового будинку. Взагалі цій процедурі спочатку передує поділ земельної ділянки. І це треба дивитися, чи є можливість, тобто чи є фізична можливість так поділити. Тоді його можна ділити. Бо коли ділити його, на квартири, то там, розумієте, коли воно, в принципі, в цілому змінюється цільове призначення, це вже виходить якби багатоквартирний будинок, розумієте? Тому я би рекомендував би все-таки ділити на зблоковані будинки. А розкажіть нам, будь ласка, на початку програми ви згадували про те, що є два поняття. Це будинки до 500 квадратних метрів і поняття будівництва будинків більшої квадратури. Розкажіть, будь ласка, в чому відмінність і що це за нерухомість, якщо це більше квадратних метрів, ніж 500? Так. В нашому регіоні я практично не зустрічав таких будинків понад 500 квадратних метрів, тому що я вважаю, що їм не потрібні ті будинки. Це характерно для тих будинків, які знаходяться на околицях великих міст Києва, зокрема Києва. Там, якщо взяти ці, показують, що там чи депутати, чи бізнесмени будують по 9 тисяч квадратів, по 3 тисячі квадратів. Я просто не можу розуміти, можливо, це статусність, не знаю, для чого це потрібно. Йдеться про те, це просто інші документи готуються. Тобто це, якщо ми до 500 квадратних метрів, це має бути будівельний паспорт, то понад 500 квадратних метрів це має бути повноцінний проєкт, тобто це має бути містобудівні умови для проєктування об'єкту нерухомого майна. Тобто це має бути технічний нагляд, це має бути підрядна організація. Тобто це все, в зв'язку з тим, що складніший об'єкт, це відповідні вимоги більші до людей, до будівництва і до зведення самого проєкту, до зведення самого будинку. А розкажіть, будь ласка, якийсь цікавий кейс з вашої діяльності, за який ви, можливо, взялися, він був важкий, складний, але ви його довели до кінця. А, ну,
складних. Можливо, здача в експлуатацію якраз таких будинків більше. Я знаєте, що розкажу. Я от, в нас це трохи, ну, трохи, ну, якби суть в чому? До нас звернулася людина, яка в спадок, якій дістався величезний будинок, який був збудований на початку 90-х років, і це була тоді така от я тоді ще був ще студентом, то того не знав, тих моментів не розумів, але говорили, що люди брали це кредити ще брали в Радянському Союзі, і тоді була гіперінфляція, будували будинки, тобто мали можливість побудувати великі будинки. Люди будували будинки по 300, по 400 квадратних метрів, які потім в результаті, навіть ще зараз, вони стоять недобудовані. Ну, той будинок був добудований, там жила родина, і, значить, батьки помирали і залишили будинок в спадок. І він, цей новий власник, приходить до нас, каже, що робити, що з тим будинком робити. Ми розуміємо, що продати його складно. І ми йому тоді порадили зробити наступним чином, от, власне, зробити реконструкцію того великого житлового будинку. Ну, він на, ми змушені були робити на квартиру, тому що він не ділився по осям, він ділився на квартиру. Поділили його на три квартири, він його залишив собі, але він його тепер здає його в оренду, як квартири. Тобто 400 квадратів він був не цікавий нікому. Поквартирно він став взагалі цікавий. Тобто будинок, присадибна ділянка там 20 сотих, три квартири, все супер. Воно знайшло свого споживача аж, ну, якби дуже швидко. Насправді гарна ідея була. Скажіть, будь ласка, а чи передбачені взагалі якісь штрафні санкції, якщо, допустимо, особа не знала про порядок, про проходження даного етапності і, відповідно, побудувала будинок, він не вже готовий. Що робити такій людині? Ну, взагалі, ну, як говорять, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Хоча наш законодавець це передбачив, і будинки, які збудовані в період, здається, з серпня 92-го року по квітень 2015 року, вони попадають те, що ми називаємо під амністію. Тобто там потрібно, це досить проста процедура, якщо будинки до 300 квадратних метрів, його це треба прийти зробити в сертифікованого фахівця, зробити технічний паспорт і подати декларацію по спрощеній системі про введення в експлуатацію. І тоді реєструється право власності, це не штрафується ніяк. На ті будинки, які збудовані понад 15-й рік, там, відповідно, вже штрафні санкції накладаються. Скажіть, будь ласка, декілька порад нашим глядачам, що і як правильно треба робити, щоб не потрапити в халепу. При будівництві? Так. Ну, я вважаю, що, ну, по-перше, я би рекомендував би просто звертатися до фахівців. Практика показує, люди інколи думають, що коли вони будуть робити це самі, то вони зекономлять кошти. Ну, часто-густо практика показує, що коли заплатити фахівцям, це буде зекономлений і час, і, власне, і кошти. У мене колись був випадок, коли ми вводили в експлуатацію будинок, там теж готували документи, виставили ціну, а цей, і якби чоловік був погодився, а дружина говорить, каже, ні, ти знаєш, це для мене дорого, опускайте ці. Ну, я кажу, ну, тобто в нас це коштує стільки, ну, ми можемо не робити. Окей, я пішов, він потім перезвонив, каже, ти знаєш, мене сусід сам займався, він потратив більше коштів і потратив більше часу, тому ми, якби, погоджуємося. Ну, я, якби, не нахвалюю там нікого конкретно, але коли люди займаються своєю справою, то це виходить краще. Ви скажіть, все-таки, в кінці нашої програми, куди ж звертатися людям за допомогою? Та, будь ласка, та будь-куди. Тобто, інтернет сьогоднішній день відкриваєте, і там проектування будинків, там послуги. Тобто, як говорив мені один знайомий, якщо ви не знаєте, як правильно сформувати своє питання, пишіть, як вам буде, як ви вважаєте за потрібне, Google вам допоможе. Google все знайде. Так, Google все знайде, так. Дякую вам за розмову. Це була програма «Ваше право». Ми обговорили всі деталі введення об'єкта нерухомості в експлуатацію. І гостем нашої програми був голова Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців нерухомості України Ростислав Ганичук. До нових зустрічей!